Дорогі українці, сьогодні Збройні сили України, а саме 81-ша окрема армійно-десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава! Слава десантно-штурмовим військам Збройним сил України! Слава! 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 Сл